Привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Яна. Ви на каналі Na'Vi Junior Dota 2. І сьогодні разом з нашими хлопцями ми поговоримо про останні турніри нашої п'ятірки, підведемо підсумки цього року. Ну і, звичайно, поговоримо про новий рік та свята, що наближаються. Тож вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, хлопці! Привіт. Привіт. Я дуже рада вас бачити. Давненько ми з вами не зустрічалися на нашому каналі, бо було багато у вас останнім часом турнірів. Про них я пропоную і поговорити прямо зараз. І почати хочеться саме з благодійного івенту, який проходив нещодавно у Гостіка, і у якому ви брали участь. Якщо я не помиляюся, це ваш перший такий івент, коли ви не відчуваєте якогось тиску, коли спортивні результати не мають такого великого значення. Вам потрібно просто робити якийсь інтертеймент для глядачів, для того, щоб зібрати кошти для військових. Як вам взагалі такий формат? Так ми намагалися, але інші команди, вони трейхардили чомусь. Це було дуже дивно. Наприклад, Бейт, це LostPeak.pl, Chen. Ми намагались інтертеймент робити, але коли тебе дуже тяжко грати. Коротше, коли інша тіма трейхардить, а ти фанішся. Все, по факту, бейти просто старались наповну. Ми по джа пікали клінза, чуваки просто пікають пела. Дуже часто зараз ви з ними зустрічаєтеся і пересікаєтеся на різних турнірах. Тож моє питання, чи можемо ми назвати цю команду криптонитом для нас? Чи це як наше прокляття? Та чи не втомилися ви грати проти них? Втомилися і грати проти них. Що це за магія, розкажіть, як це відбувається? Магія бейт непереможні. Магія бейт. Та чи такі вони вже непереможні, як ти кажеш? Кожен гравець це просто геній. Угу. Добре. Просто чуєш нікнейм Денді, все. Наскільки впливає взагалі неймінг на тебе? Типу Денді, ого, все. Це складно. Ну це Я відповім, дуже сильно впливає. Ти серйозно? Людина просто 100 раз гірше грає. Проти Денді. Насправді, мені здається, перемагають не Бейт, а ми програємо їм. Тому що більшість ігор ми виігрували ці ігри, але у моменті происходили дуже дивні речі, і тому ігри проігрувались. Мені здається, із 6 ігор ми вели 1015 у 4. Мені здається, щось таке. Але ми всі ці ігри програвали. Це. На мене не впливає команда Bait, як тег, але не знаю. Все одно дивні речі відбуваються. Добре, ви ще сказали, що також команда Монте брала участь у цьому благодійному івенті, і нещодавно вони якраз анонсували новий склад у Доті. Що скажете про цю команду як суперника? Що, вони тільки зібралися, вони ще толком не зіграні, не знаю. Та чи бачиш ти потенціал у цієї команди у подальшому? Кристалайз хороший, Керрі Малайт також мідер непоганий, стапи в них, Кнарт, да нормально чи можу? Тоді давайте не будемо вже говорити про команди. Закінчився івент, зібрали більше 1,5 мільйони. Ви великі молодці, що взяли участь у цій ініціативі. І хочу з вами поговорити тоді вже про доту. Я думаю, що ви погодитесь зі мною з тим, що за цей рік дота дуже змінилася. Це і патч, який дуже сильно змінив доту, і відміна DPC сезонів. І ще перед TI ми з вами обговорювали цю тему, і ви були не дуже в захваті від останньої зміни, що відмінили DPC сезони. А як ви ставитесь вже зараз до цієї зміни? Чи змінилося ваше відношення вже зараз, після декількох місяців? Змінилося трошки погано, що TPC відмінило, тому що таким новим стаком, таким командам не дуже сильним, не дуже популярним, не дуже, які мають медіа велику, їм дуже важко зараз розбиватися без DPC, тому що TPC це якби був місяць, ти міг по собі зробити розклад матчів, договоритися зі спонсорами і так далі, і ніяких проблем не було, а зараз, якби дуже важко попасти на якийсь турнір, тому що всі топові команди також проходять кваліфікації на ці турніри, і ти сидиш і граєш ЄПЛ якісь. Я переб'ю Юру. Я хочу сказати, що на ці ЄПЛ та Мальти на них не буває навіть кваліфікації. Тобто ось ці турніри, Тір 2, їх грають одні і ті самі команди. Тому мені здається, дуже тяжко новим командам, мені здається. Окрім цього, збільшилася кількість решафлів у різних командах, і вони не прив'язані до міжсезоння, наприклад. Які зміни останнім часом вас здивували найбільше? У Falcons дуже хороший стак, на мою думку. Вони дуже сильні, у них хороші гравці, які між собою дуже стакаються. Далеко зайдуть, на мою думку. Shopify Rebellion, там 3 нових гравці. А які? Нічого особливого.
Самі обичні Це решафи. так. Прості решафи, нічого нового. Угу. Нема прям такої команди, яка буде. Мені здається, що якщо деякі команди дуже погано зіграють Мальту, вони мають дозволити собі нові решафли. Тому що, наприклад, у минулому році такої можливості не було б. Але зараз це змінилось. Не знаю, треба також час, щоб зрозуміти. Ну, мені здається, це можна якраз віднести до плюсів цих змін, що решафли можуть відбуватися будь-коли, а не прив'язуватися до певних турнірів чи DPC ліг і тому подібне. Це також і мінус, тому що немає Вастерлока, і гравець, який добре грав, можуть побрити його, і він не зможе грати. Ну, також тебе і можуть взяти. Це не мінус, це плюс великий. Що можеш міняти кого хочеш. Окей, добре. Тоді, хлопці, підсумовуючи цей рік, яку б оцінку ви б поставили Valve за цей рік? 6. З 10. Щоб був би Battle Pass і International з більшим призовим, то десь може і 8 навіть. А так, десь 6. За цей рік Battle Pass нема, трусайта нема. Патчів нема. Патч хороший випустили дуже оцей, коли портали додали. Ну, дивіться, у нас вийшов дуже великий патч, який досить сильно змінив доту. Анонсували плані, нових да. героїв. Да, ну було дуже змін багато, мені здається. І порівняно з попередніми роками. В ігровому Мені- плані 8, думаю. А всякому, типу, як мажори проходять і так далі. Даже оцей Battle Pass, не знаю, 4, напевно. А попереду у вас ще один невеличкий турнір, після якого ви вже будете відпочивати та готуватися до новорічних свят. Тож маю для вас невеличкий новорічний бліц. Перше моє запитання: справжня ялинка чи штучна? Справжньо. Без ялинки. Без ялинки? Як? Штучно. Штучна, справжня. Без ялинки, Юро, як? Як можна без ялинки? Та на що не потрібно? Ну, це як Крінж. традиція. Чого це Та крінж? У тебе вдома немає ялинки і не буде? Ні, не буде. А минулого року? Ні, Не було? ні. А взагалі колись була в тебе ялинка вдома? Ну, колись була, а зараз же ні. А як ви до цього прийшли? Там з батьками всі разом чи. Та її впадло діставати просто якось ставити. Ну да, і потрібно збирати, прикрашати. Проте це, типу, може бути як частина традиції там родини, усі Та разом. ні. Я в доти граю. Нема часу, нема часу пояснювати, потрібно грати. Добре, чого хто сказав справжнє, хто сказав штучне, які аргументи, чого штучне, чого справжнє? Я казав справжньо, бо вона пахне. Я не знаю, як. Ну, більш приємніш, ніж штучно. Штучно можна купити там на 20 років вперед. Завжди ставити. Ну, штучно, звісно ж, більш зручно і дешевше, мені здається. Хлопці, чи є у вас якісь сімейні традиції, типу, коли ви там усі разом прикрашаєте ялинку з музикою, чи там якось по-іншому? У мене було, здається, колись давно. Але зараз ні, немає. А хто зазвичай цим займається? Ну, усією сім'єю, Просто Правильно. прикрашаєте разом. так. А які ще є прикольні традиції сімейні? Ну, блін, я пам'ятаю, коли я був дуже маленьким, мої батьки робили сліди Діда Мороза. Щось таке було. А в квартирі? Так. Блін, прикольно. Та як це? У носочки? Там щось таке, якась така була традиція, але я не пам'ятаю, це на Різдво, мабуть. Не пам'ятаю. Наступне запитання: зустрічати новий рік з друзями чи у родинному колі? Коли як? Дома Не один. знаю. Дома один. Один, так. Добре, якщо ви кажете, що там хтось один, як Тарас, хтось з друзями, хтось з рідними. Як зазвичай ви проводите цю ніч? От, наприклад, 12-та. Ви, напевно, за столом разом з родиною чи друзями. Потім що? Пан Коли Зеленський. немає, наступає 0-0, я сижу за компом і find match нажимаю. Ні, Я я місяць слухаю Юрою- Зеленського. Я місяць з Юрою, він ласпік бруде, я ласпік нага. І ми йдемо на вітер. Практика. Такий кайф, добре. Нік слухає Зеленського, хлопці шукають собі матчу пограти. Рідос. Останні 2 роки у мене так само, як і у Тарасу і Юри. А ви реально там тільки от перша ночі, там початок першої Ну, ночі? блін, я, такі, мабуть, оп. навіть не чекаю Бутерброд на взяв, 12-ту. бутерброд взяв. Я і сів, просто і спати пішов. йду. Спати йдеш? Так, ну, не знаю. Я Рідус теж за довго не 12. сижу, я десь. Я каточку зіграю і зразу спати йду.
Каточку зіграли. Рідо до 12 ночі не сидить, він в 11 уже спать. Блін, так окей, добре, ви проводите Новий рік за дотою. Це дуже добре, це класно, я все розумію. Проте, чого ви не святкуєте у доті до ранку? Ви такі, типу, каточку зіграли, все, режим, чи просто не хочеться, чи хочеться спати? Режим не хочеться портити і хочеться просто спати, не треба свій організм мучити. Ну, Новий рік це не привід. Тому що просто все одно, не знаю. Новий рік це самий обичний день. То немає такої історії, що ви там катаєте до ранку, чи святкуєте до ранку, ви такі бутербродик, каточку зіграли з Тарасом чи з Юрою і пішли спадки. Так, Угу. так все і Добре. проходить. Добре. А от коли ви заходите одразу після курантів, ви заходите грати в матч, напевно, там народ пише в там чатик, типу, хлопці, з Новим роком, щось Так, обмінюється. ніхто не пише. Там друге пишуть. Там Юра Ласпік бруде, там друге пишуть. Стосовно столу, ми говорили з вами про бутерброди і каточку. Що повинно бути на новорічному столі, на вашу думку? Мишка, клавіатура. Це прям хайлайт цього інтерв'ю. Коли. Мишка, клавіатура. Ті саме 5 страв, які повинні бути на столі. Кола, салатик, бутерброд. Кола, салатик, бутерброд. Ага, добре. Салатик олів'є? Неважливо. Неважливо, просто Любий. салатик. Добре. Таке само, мабуть, ікра. Мабуть, спрайт вмісто коли, да. Ну, просто Я не знаю, я вже Ну, не дуже любителя. пам'ятаю. І у мене давненько не було таких застолій. Нових років, так? Просто я знаю, що ти переїхав з початком повномасштабного вторгнення, ти переїхав до Португалії, і хотілося б дізнатися, чи змінились якісь ваші традиції, там, чи, наприклад, там, страви на столі зазвичай у Новий рік. Щось типу того. Тут немає вайбу такого новорічного, насправді. Стас взагалі не їсть нічого. У мене зараз температура 18 градусів 10 грудня. О, до речі, якраз про це моє наступне запитання. Святкувати там, де навколо сніг, чи у теплій країні? Ні, звісно, навколо сніг. Це дуже странно виглядає, коли от ти виходиш на вулицю, у людей там гірлянди висять, а снігу немає і не буде зовсім. Тобто, не знаю. Хотілося б сніжка. Так. Хлопці, а ви? Хотіли б провести Новий рік десь у якійсь там теплій країні? Да з кайфом я взагалі холод ненавижу. З снігом краще набагато. Вайб зимовий. З вайб зимовою. Добре. Дарувати подарунки чи отримувати? Дарувати. Я не дарую нікому подарунки. Да, дарувати 100% краще відчуття, Дарувати, ніж да. получати. Угу. Всі згодні? То і то нормально, в принципі. Залежно І від то, того, і що то. тобі дарують і що ти даруєш кому. Да, до речі, який найкращий подарунок ви коли-небудь отримували? Чи дарували? Я не пам'ятаю. Мені насправді останні 3 роки або 4, або 5 нічого не дарували. На Новий рік? Ну, зовсім, в цілому, так. Як так відбувається? Це життя. Типу навіть там якийсь шоколадок, я не знаю, це життя. Таке суворе життя кіберспортсменів. Чи передивляєтесь ви якісь новорічні фільми чи серіали у цей час? Там той же Гаррі Поттер, Один вдома, щось типу того. Ні. Раніше було, але зараз немає з ким. Тоді як ви собі створюєте ось цей настрій новорічний? Де нема настрою, просто граємо в дотку. Вікно дивлюсь. Ніяк. Його немає. Подарунків немає, вайбу немає, сніга у Стаса взагалі немає. Який це Новий рік? Тож все як завжди. Добре, хлопці, тоді в кінці хотілося б почути ваші плани на 24-й рік. От, наприклад, топ-3, що потрібно вам зробити у наступному році. Це може бути про ігри, про кар'єру чи про ваше особисте життя. Ви грати в дотку, не гробити здоров'я. Вижити. І щось ще. Жити до наступного року. Ціль на 24-й год виграти хоча б одну карту на турнірі. Проти бейт. І дожити до наступного. Оце буде вайп. Клас! Перемогти якийсь турнір, переїхати та, мабуть, це все. Треба просто грати в доту і старатись на максимум. І все інше прийде. Все вийде. Грати в доту, не вробити здоров'я. Що ти ще казав? І дожити до наступного року. І дожити до наступного року. Ось на такій позитивній ноті ми завершимо наше інтерв'ю. Пишіть у коментарі, що ви думаєте стосовно планів наших хлопців на 24 рік. Звичайно, підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. І ставте нам побільше подобайочок. І скоро побачимося. Па-па!